Пане Костянтине, ми от зранку подивилися на мапу Deep State і бачимо, що, напевно, найбільше змін з'явилося саме от на вашому напрямку. Роботи не з однієї сторони, Новопрокопівка з іншої сторони, блакитні плямки з'явилися свіжі, натомість зелена зона розширилась. Тобто те, що ще два тижні тому було блакитне, вже зараз розширене, розуміємо, ситуація там якась стабільніша трошки, а вас просимо про те, як це на практиці, як це на місці виглядає, а не нам от з теплих, зручних студій на мапі. Ну, ситуація така, для об'єктивності скажемо, що лінія фронту рухається в обидві сторони. Є і з нашого боку просування, успіхи, пов'язані з тим, що захопили низку стратегічних, ну, відносно стратегічних ділянок, які росіянам ламають всю логістику і постачання, але і росіяни ходять в контратаки, в атаки, пробують відбити позиції, посувати туди-сюди сіру зону, хоча, знову ж таки, сіра зона, я кажу виключно про ті ділянки, де наші хлопці стоять, це іноді доволі таке умовне поняття, воно може і 100 метрів складати. Якби, тому рухи є, лінія динамічна, попри те, що крайні 3-4 дні погода зсунулася більше, що йдуть дощі зі снігом в перемішку, якби температура впала, це теж накладає свої особливості, хоча погоді байдуже, хто з якого боку стоїть, вона однакова і на нас впливає, і на ворога. Тому, якби, але, ну і основний акцент зараз удар іде, це робота артилерії, як нашої, так і російської. Вона працює, ну, можна сказати, без перестанку. Навіть, здається, позавчора чи два дні тому росіяни ураган підганяли, з нього обстрілювали, давненько вже такого не було. Вони намагаються бити по наших тилах, по військовій інфраструктурі. Тобто такі ковровий і, як вони називають, коврові обстріли, так, розпочали застосовувати? Ну, я не знаю, як вони називають, воно сплашняком по всій лінії фронту, вони луплять з усього, що у них є. Від АГСів до ураганів, град, це взагалі по умовчанню у них працює, самоходки, установки Д-30, станчика вони молотять, тобто по... Партія у них по боєзапасу, у них поки що відносний безліміт, навіть попри те, що дивимося там за рахунок аеророзвідки і нашої арти, вдалося там, ну, щотижня 2-3 склади артилерійського озброєння вибиваються саме на тимчасово окупованій території Запорізької області, але все одно у росіян залишається відносний безліміт. А от щодо саме змін, які принесла погода, збільшилося, зменшилося, я маю на увазі FPV-дрони, їхні ударні, розвідувальні дрони, їх більше в повітрі, менше, як погода вплинула? Коли погода, ну, вона, так, да, якщо буває таке, що погода не дозволяє активно використовувати дрони, вчора була цікава ситуація, наша і російська FPV-шка щепилися в небі. Ну, в общем, бойова нічия, якщо так відверто на правду казати. Але погода накладає свій відбиток і на використання техніки, і на умови перебування хлопців наших, піхотинців, і в тому числі по стану їхнього здоров'я. Там вже є певні питання, ну, ми не будемо озвучувати. Вже командир мені доручив цим займатися, як там хлопцям допомагати. Але я ж кажу, на такі, на побутові, на військові умови накладає свій відбиток. Ну, поки було сухо, поки було ще сухо, то нам багато відео з фронту приходило, що прямо в окопах нашестя гризунів. І вони ще лізуть всюди, де їсти готують, де спати, де харчі. Як зараз у вас виглядає ситуація? Вже ніби похолодало, тобто докучають, не докучають хлопцям напередку? О. Бо тут, о, дивіться, ми навіть свіже відео показуємо, де кіт здивувався, що стільки може бути мишей одночасно. Ні, ну звісно, докучає. В полях хлопці знаходяться, зрозуміло ж. Так, а ще лізуть гризуни в полях, чи вже від холоду поховалися? І російські лізуть гризуни, і місцеві всі лізуть, так. Всі дошкуляють. Хлопці наші розповідали, що буває зранку. Ну, це я спілкувався з свободівцями з інших точок фронту, але, в принципі, ситуація десь назад. Зранку прокидаєшся,
перша задача – це поскидати всіх гризунів з тебе, да, які прилаштувалися переночувати на тобі, бо ти тепленький, біля тебе хорошо, поэтому, і завжди є, що похряцати, як казав по-дерев'янськи. Так що так. Пане Костянтине, ми розуміємо, що ті гризуни, вони гріються швидше, та до людей сунуться, щоб грітися, якусь там їжу шукають, але, напевно, точно є такі випадки, коли десь там щось і царапнули, і вкусили, чи маєте достатню кількість препаратів, медикаментів, так, щоб уникнути цих різних, цієї різної зарази, яку вони можуть переносити. Чи щось таке вам постачають? Велика подяка волонтерам, вони займаються цими питаннями, забезпечують, допомагають. Тут, звісно, ну, і зараз у них нові там задачі, і хлопці наші потреби нові озвучують. Тому в цьому плані волонтерам українським, звісно, респект, уважуха, подяка, красавчики, просто молодці. Те, що на Херсонщині перейшли на лівий берег, і там тривають достатньо серйозні активні дії, якось на вашій ділянці фронту змінило поведінку, активність московитів? Чи це ще задалеко, щоб була якась оперативна зміна? Ну, мені, я не військовий стратег, мені складно оцінювати, якщо я можу тільки говорити про те, що там якісь підрозділи з нашої області можуть перекинути в іншу. Ми просто бачимо їх пересування. А що, де, як впливають, я ж вам кажу, ситуація, в принципі, лишається незмінна. Арта працює, ми ходимо в атаки, росіяни ходять в атаки, іде возня довкола сірої зони. Ну, працюють безпілотники, все. Пане Костянтине, до Новопрокопівки лишилося, по карті там зовсім мало. Розуміємо, що насправді це є, навіть якщо це всього-навсього там одна лісосмуга, то це можуть бути і тривалі, запеклі, важкі бої. Що далі дасть Новопрокопівка? Розуміємо, що там дорога на Токмак. Чи далі в тому напрямку мають розвиватися події, чи є інші якісь концепції у військових? Повторюся в чергове і повторю слова своїх побратимів. У нас дуже багато запитань до всяких онлайн-мап бойових дій. Вони неодноразово наносили шкоду, але то питання до їхніх адміністраторів. Чим важлива Новопрокопівка? Звільнення кожного українського населеного пункту і кожного кілометру української землі важливо. Ну, про що тут говорити? Що Токмак, що Новопрокопівка, що Вербове, що Бердянськ, що Приморськ – це все українські території. Скажіть, будь ласка, ще, пане Костянтине, а ті території, які ви вже звільнили, я маю на увазі північніше від Новопрокопівки, чи цивільне населення туди вже повертається? Так? Бо коли ми кілька місяців тому розмовляли, ви розказували, що там порожньо, нікого немає, подекуди було там одна, дві, три людини, і їх евакуювали, зрозуміло ж, одразу після звільнення. Чи зараз хтось сюди повертається? Нічого там робити цивільному населенню, допоки там йдуть постійні обстріли. Ну, по-перше, там зачасту нема куди повертатися, хіба що якусь тобі землянку чи криївку викопати. А по-друге, там постійно йдуть артилерійські обстріли, працює та ж сама російська авіація. Я категоричний противник того, щоб туди люди поверталися. В минулому році вам розповідав, коли вдалося там трошки росіян посунути на лінії фронту. Один із цивільних коментаторів закликав людей повертатися. Люди почали повертатися, росіяни гради розвернули поле, як влупили по тій колонії. Ну, треба ж бути відповідальними і не піддавати загрозі життя цивільного населення. І на закуску просто розкажіть, от чекаємо на звільнення, але що буде реально на землі, там та ж сама Новопрокопівка, Копані, Вербове, це тільки тепер назви на мапі, чи там хоч щось лишилося, вціліле? Ну, хіба що якісь обгорілі стіни лишилися від якихось там хазяйственних чи цивільних будівель. На жаль, воно все зруйноване, і це ж не тільки ці населені пункти. Да, ми про них говоримо, тому що вони безпосередньо на лінії зіткнення, але ми-то працюємо по різних територіях. Ми бачимо, що навіть ті ж самі населені пункти, які в сірій зоні, які розділені на декілька там зон контролю, вони теж зруйновані дуже сильно. І там доведеться, звісно, величезні зусилля для їх відновлення. Хоча, знову ж таки, в одному із населених пунктів, от я завжди дивувався, ми по ньому їдемо, цивільні будівлі зруйновані, лікарня зруйнована, стоять оці генделики, металеві кіоски,
Хоть би хни, жодної подряпини. Я, звісно, не знаю, чи то росіяни б'ють навмисно мімо них, чи то їх щось оберігає. Тобто, ну, знаєте, на війні не без юмора, ну, такий теж факт, я собі просто зауважив. Стоять взагалі, ну, просто ні царапинки. Ну, і таке буває в житті, ну, що ж поробити.